Зараз ми всі одне ціле. Той, хто захищає Україну на фронті. І той, хто пакує гуманітарку в тилу. Той рятується від авіавдарів у підвалі. І той, хто виїхав за кордон, залишивши свій дім. Ми одна велика родина, де всі рідні. Тож, давайте зараз об'єднаємося ще більше. Заспокоїмось, візьмемо себе в руки та продовжимо допомагати Україні перемогти. Бо ми незламні. Бо ми українці.